хочемо розпочати з питання, чи відомо вам, як минула ніч у місті Сєвєродонецьке і яка там ситуація? Ну, за останню добу там нічого визначного не змінилося, проте ситуація в гуманітарному сенсі досить складна. Звісно, місто без опалення, електрики і будь-яких інших комунікацій. Лише епізодично десь є вода, десь епізодично підключили електрику, десь на якісь декілька будинків подали на свій страх і ризик газ, але це все досить небезпечно і майже ніде немає, так скажемо. Пане Олександре, як щодо поведінки російських військових нині в тимчасово окупованому місті? Тому що ми чули дуже багато історій там з півдня, так, що вони крадуть, що вони там вивозять все, що взагалі можливо вивезти. Як вони себе ведуть? Як ведуть себе із місцевими жителями, які досі там залишаються? Та чи не відчувають, що ЗСУ вже поруч, тому що до міста залишається вже не так багато? Чи будують якісь, можливо, оборонні лінії? Що вам відомо? Ну, наскільки надходила інформація, то місто укріплюють, по периметру ведеться мінування. В місті то з'являються, то виїжджають далі військові. Ті, що знаходяться постійно, це здебільшого там представники ЛНРівські та окупаційної адміністрації, вдають, що нібито все добре, що місто відновлюється до якогось там життя, картинку роблять на відео, проте ситуація нервова, навіть там на звернення людей там про відновлення якихось покращення умов проживання, ну, подекуди звучить відповідь, що дочекайтесь, прийдуть ваші нацики та будуть вам тут все робити. Ну, таке. Пане Олександре, ми пам'ятаємо, коли точилися бої за Сєвєродонецький і в самому місті проходили бої, щодня ми говорили, розповідали, інформували, що ж там відбувається в місті, і водночас вже тоді було зрозуміло, що місто фактично руйнують, не зупиняються на цьому. Досить величезна кількість житлового фонду була зруйнована, якщо не помиляюся, говорили цифри на рівні 80-90% пошкоджено житлового фонду. І от саме спираючись на дані про руйнацію в Сєвєродонецьку, хочу запитати, чи відомо вам щось про готовність окупантів щодо ведення боїв в умовах міста? Вони готуються, намагаються вселити впевненість в тому, що вони його будуть боронити, що Росія там назавжди, але досить складно боронити місто, яке майже зруйновано комунікаційно. Да, там є ще відсотків 30-40 будівель житлового фонду, яка більш-менш придатна для перебування. Я не кажу проживання, а перебування у ній. Але разом з тим закріпитись там особливо в пожилих кварталах, ховатись за будинками, щоб їх рознесли. Або так, як вони діяли, наступаючи на місто, коли одним танком розкладали 2-3 багатоповерхівки, просто роблячи прохід собі. Скажімо так, очікуємо, що руйнації можуть додатися. Пане Олександре, ви говорили про те, що окупанти зараз мінують дороги на підступах до самого міста. А чи невідомо з того приводу, що мінування проводиться і всередині? Тому що ми бачили, що там було у Херсоні, наприклад. Щодо Сєвєродонецька, чи мінують вони якісь будівлі? Можливо, там багатоквартирні будинки? І скільки людей зараз досі залишаються у Сєвєродонецьку? За нашими приблизними підрахунками, десь близько 7-8 тисяч ще знаходиться у місті цивільного населення та прилеглих територіях, адже люди шукають прихистку на холоди в найближчих селах, в найближчих садових товариствах, там, де є приватні садиби. Що стосується самому місті і мінування об'єктів, так, у нас є певна інформація про мінування на окремих об'єктах, інфраструктурних об'єктах, на об'єктах медицини. Разом з тим, це все потребуватиме перевірки при деокупації і дуже-дуже ретельної роботи.
Водночас, коли ми говоримо про південь нашої країни, то з'являлася інформація про те, що російські військові в Енергодарі та в Мелітополі вони намагалися, ну тоді ж планували ймовірний відступ. Чи маєте ви інформацію, можливо, якусь про те, що все-таки російські військові розробляють план відходу з нашого українського Сєвєродонецька? Ну, такої інформації в мене немає. Це здебільше такі дані більше до військового командування. Але те, що відбувалося в місті останнім часом, це мародерство вивезення цінних речей з уцілілих квартир, то воно продовжувалось, тому зрозуміло, що надовго залишатись не планують. Так, пане Олександре, і на сам кінець це, мабуть, щодо того зросійщення, яке зараз намагаються окупанти провести, і увесь цей період окупації вони, певна річ, хотіли це зробити. А чи що зараз там із обігом валюти, наприклад? Чи вдалося їм запровадити свої рублі? Чи в якихось інших сферах так само вони намагаються нав'язувати так свою і російську мову, і якусь, можливо, культуру, там, книжки дітям, наприклад? Безумовно, намагаються нав'язувати. Привозили і педагогів, і там якихось методистів з окупованої ЛНР, там нібито відновлюють роботу культури, там палац культури, проводять якісь показові конкурси, опустились з сучасних технологій до малювання пером і тушу. Ну, намагаються показати, що повертають, в тушках, так скажемо, російську культуру на окуповану територію. Сподіваюся, ненадовго, але втім намагаються вести таку пропагандистську роботу в місті, пудрять мозги людям. От, пане Олександре, саме про цю пропагандистську роботу. От ми пам'ятаємо, що як тільки но російські військові зайшли туди, то почали просто з'являтися в великій кількості ось ці пропагандистські сюжети. Завезли туди акторів, які не говорили, що начебто когось там чекали і славили ось цей так званий «русський мір». Що зараз, от з настроями у місті Сєвєродонецька, адже у досить важких умовах живе місто вже кілька місяців. От що вам розповідають люди, вочевидь, які виходять з вами на зв'язок? Ну, знаєте, люди розповідають, що люди працюють там навіть в тих бригадах, які сколотили з комунальників і залишків робітників, фактично за їду, привозять там якісь невеличкі партії гуманітарної допомоги, при цьому вишуковують людей зі словами вдячності, які записуються на відео і потім тиражуються сюжетами. Ну, так і живуть. Фактично ціни втричі, а подекуди вчетверо дорожчі, ніж на підконтрольній території України. В обігу ходять і гривні, і рублі, але ж гривні міняють там, ну, досить такий цікавий курс, здебільшого, ну, такий для пограбування. Тому, ну, досить складна ситуація. Постачання товарів обмежене. Наразі погодні умови і вже період, який не дозволяє з найближчих сільгосппоселень доставляти товари в місто в тому обсязі, який це було влітку і на початку восени. Тому, ну, досить скрутні часи переживає місто. Так, пане Олександре, ми це чудово розуміємо, але нічого впевнені, що місцеві дочекаються Збройні сили України і на і врешті на звільнення від російських загарбників. Дуже дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру та розповіли про ситуацію в Сєвєродонецьку, яка є зараз. Для глядачів я нагадаю, що Олександр Стрюк, очільник Сєвєродонецької міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.